Людина, слово і діло. Саме так відгукуються місцеві про одного з кандидатів на пост міського голови Борисполя Володимира Кондратенка. Довгий час бойовики колективного сільськогосподарського підприємства «Бориспільське» не могли отримати свої земельні паї, які їм належать по закону. Бориспільська міська рада, в свою чергу, не квапилась вирішувати питання. Втім, прибрати до рук земельні ділянки не вийшло, адже в ситуацію втрутився наразі колишній депутат районної ради та кандидат на пост до голови Бориспільської ОТГ Володимир Кондратенко та його нині покійний батько, міський депутат Віктор Кондратенко. Вони стали на захист громади і виграли позови в судах різних інстанцій. Дякуючи Віктору Івановичу, Володимиру Вікторовичу, це був батько і син. Це треба було виходити там по тих печерських пагорбах, по прокуратурах, везде. І врешті-решт ми добилися, що за вищими судами всіх рівнів земельні паї визнані за пайовиками. Це велике досягнення. Перед вибором на користь того чи іншого кандидата на пост міського голови потрібно не тільки читати агітаційну брошуру чи передвиборчу агітацію кандидата, краще за нього скажуть його дії.